дружин поспішає в теплу хату, у гніздо родини є своє. Ну, а діти з вікон тут будинку знову переходять. Вероніка Гаврилюк вивчила вірш, але розповісти його без сліз не вийшло. Бо те, що між його рядками – це її життя. Щоб показати його без прикрас, взяла участь в фотопроєкті «Світ крізь очі». На 22 світлинах, крім дівчини, ще 20 вихованців Вороновицького дитячого будинку «Родинний дім». Володар суворого погляду з-під брів 11-річний Вадим. Хлопчина каже, спершу не впізнав себе на чорно-білому полотні. Перший раз ні. Бо ми були великі і я не зрозумів, що це ми лише. Фотосвітлини дітей і стали основою благодійного проєкту «Світ крізь очі». Його організувала вінничанка Діана Мороз. Жінка вже 10 років допомагає знедоленим дітям як волонтер. Сьогодні люди, які прийшли на захід, які, можливо, не мали можливості поїхати ні в інтернат, ні в дитячий будинок, щоб вони могли побачити отой погляд дітей. І через цей погляд, через їхні очі, через їхні вірші, пісні, танці відчути те, що переживає дитина, яка позбавлена батьківського піклування. Фотомоделям, хоча і сподобалась ідея, на камеру говорять неохоче. Бережуть сили для творчості. Для дорослих, які прийшли на свято, влаштували концерт. Вихователі кажуть, діти готували номери кілька місяців поспіль, відточували рухи, вчили пісні та кожного дня проганяли сценарій. Діти знають, що щоб отримати щось в цьому житті, треба для цього щось зробити. Хтось ходить на роботу, хтось вчиться, хтось розказує вірші, хтось співає. Окрім фотопортретів, діти повезли додому багато подарунків від небайдужих вінничан. Ірина Корж, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».